Головуючий суддя Любомир Базан озвучує клопотання захисника Олександра Башти Василя Притули про перенесення справи. Прошу розгляд кримінального провадження відносно Башти, вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 245 Кримінального кодексу України, відкласти на іншу дату та без моєї участі не проводити. Адвокат Притула, 8.04.15 підпис. Представник поліцейських з цим не погоджується. Та сьогодні, на жаль, не відбулося судове засідання. Вірно, судом визначено як поважні причини відкладення, однак я просив суд хоча б зменшити період відкладення для того, щоб пришвидшити об'єктивний розгляд кримінального провадження. Наприклад, на минуле судове засідання з'явилось близько 8 свідків, їх, на жаль, не допитали в зв'язку з зайнятістю суду. Сьогодні не з'явився захисник обвинуваченого. Ці обставини дійсно не сприяють швидкому розгляду кримінального провадження. Буду надіятися, що наступне судове засідання дійсно всі з'являться. Заслухавши обидві сторони, суддя Любомир Базан оголошує рішення справу перенести. Постановляю відкласти проведення судового засідання 11 лютого 14.20. Інспектор патрульної поліції Тернополя Юлія Карпенко від коментарів відмовилась. Рішення суду коментує старший сержант поліції Ігор Лукачик. Я рахую, що тут тільки затягується справа, інакше не можу нічого сказати, оскільки кожного разу збільшиться, переноситься справа в зв'язку з обвинуваченої сторони. Ми, як потерпілі, з своєї сторони намагаємося зробити все, що може приходити на своє засідання, щоб були свідки чи тому подібне. Тут, як не одна справа переноситься, бо тут ведеться інша, як не суддя затримує, так обвинувачені. Олександр Башта каже, йому важко підніматися на другий поверх суду, де відбувалося слухання. Напевно, я вже постараюся останній раз підніматися в такий незручний для мене небезпечний спосіб, тому що будівля нашого суду поки що не пристосована до доступності людей з інвалідністю. Попереднє засідання, на жаль, не відбувалося через те, що не являлися захисники потерпілих. Ну, а сьогодні мій захисник не зміг прийти. Ну, він в Києві, і теж справа відповідальна. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.